Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Чим живе область?». Гість студії Лариса Левченко, директор Державного архіву Миколаївської області. Доброго вечора. Раді вітати вас в нашій студії. Доброго вечора. Пані Лариса, ну, спочатку, я так думаю, ми з вами поговоримо, власне, про архів. Як він сьогодні живе? З якими проблемами ви зустрічаєтесь у своїй роботі? Може, як вирішуєте свої проблеми? Будь ласка. Мабуть, основна проблема для всієї архівної галузі області – це все ж таки реформа децентралізації. З одного боку, мені ця реформа, особисто я маю до неї симпатії, з іншого боку, підготовка до цієї реформи і проведення її вимагає дуже великої напруженої роботи. І вона має для мене особисто два таких напрями, які треба вирішити в цій роботі. Перший напрям – це треба всі документи всіх сільських рад, всіх органів влади провести їм науково-технічну експертизу, упорядкувати і підготувати їх до того, щоб на момент ліквідації сільської ради, ну, в смислі ліквідації, да, ліквідаційної проходження, ліквідаційної процедури, реорганізації і так далі, її документи були повністю готові для того, щоб передати їх до архіву, і щоб вони не було у нас випадків втрати документів. Це дуже велика робота, ми її розгорнули, як тільки що ви знаєте, почули про реформу децентралізації. Відразу ми підготували одне доручення голови облдержадміністрації, друге доручення. Доручення дорученням, а все рівно це доручення нам дозволяє тільки, так би мовити, того голову сільської ради або там керівника органу влади, його, так сказати, сподвигати до того, щоб він все ж таки на цю проблему звернув увагу. А фактично на працівників архівів і в районах, і тут в області падає оця величезна робота по науково-технічній експертизі, упорядкуванню, підготовці описів, і навіть елементарно до того, щоб справу зшити, так? Надо передивитися всі документи, все, щоб було готово для цього моменту, щоб ми не втратили, коли у нас зміниться вся картина в ході цієї реформи децентралізації, картина влади у нас має бути готова. Якщо вона не зміниться, всяке у нас може бути, може реформа іншим шляхом піти або застопоритися, все одно, то документи, все одно документи мають бути готові. Згідно строків зберігання, вони мають бути готові. Тому я ніскільки не вважаю, що ми тут в даному випадку робимо, форсуємо там події або ще щось. Ми просто намагаємося максимально, от максимально бути готовими до того, щоб зберегти свої документи нашої області, наших населених пунктів, наших підприємств, установ, організацій, органів влади до передавання в архів. Здавалося б, так, ми багато говоримо про реформу децентралізації, але жодного такого разу аспекту не замислювалися про те, такого аспекту архів задіяний. Ви ще, да, десь там архів, а архів задіяний самим безпосереднім таким чином, тому що це зберігання, є документ, є робота, так, нема документу, немає роботи ніякої. От, тому зберігання документів тих органів влади, які зараз працюють, підприємства, установи, організації, це одна із таких, звичайно, що відповідальність лежить на керівникові, але ми маємо йому нагадати про цю відповідальність, тому крім того, що ми проводимо безпосередньо роботу на місцях. У нас завдяки Центру підвищення кваліфікації державних службовців тут у Миколаєві ми мали можливість зустрічатися такими сесіями з головами сільських рад, спочатку з секретарями сільських рад, а потім з головами сільських рад Миколаївської області. Я ще раз, користуючись можливістю, звертаюся до всіх голів сільських рад, до всіх секретарів. Я дуже прошу вас ту роботу, про яку ми з вами, ми вам пояснювали, що необхідно робити, не відкладати на потім. Ми з вами говорили про важкі випадки втрати документів, коли ми не маємо можливості відновити, в тому числі, документів право власності на землю,
документів про роботу людей в колгоспах і на сільськогосподарських підприємствах. От тому, будь ласка, це ваші люди в сільській раді, ваша відповідальність і максимально звернути увагу на цю роботу. А ми, архівісти, прийдемо і допоможемо. У нас є такі райони, які вже повністю виконали цю роботу. По 2014 рік упорядкували документи, наприклад, це Березнегуватський район, це Казанківський район, це Миколаївський район, от де робота ця завершена на сьогоднішній день, іде упорядкування документів, вже вони підтягують 2015 рік, хоча якби 15-й рік ще може бути в зв'язку з тим, що 16-го тільки половина ще якісь документи в роботі, але вже намагаються їх систематизувати і теж підготувати їх до підшивки, підготувати описи. Є райони, які просто відстають у цій роботі. І ситуацію ми весь час збираємо, як я то кажу, моніторинг. Ми такий робимо, 2-3 місяці проходить, знову ми робимо по всій області, збираємо, в якому стані яка сільська рада, який орган влади, дивимося, де просувається у нас, є там, де гарно просувається, є там, де просто стоїть і треба якісь заходи вживати до того, щоб тих керівників сподвігнуть. А які заходи? Ну, які, от які заходи? Треба, ми пишемо, ми написали листа до... Трохи раніше було до голови обласної ради. Нам дуже позитивно відреагували на цю роботу, і обласна рада дала листа свого на голів районних рад на місцях, щоб цю роботу проводили на місцях. Ну, ми піднімаємо, от семінари ці проводимо, так, на семінарах. Потім робимо такий моніторинг і час від часу подаємо голові облдержадміністрації, щоб там написати відповідного листа і звернути увагу того керівника району на цю роботу. От такі от заходи у нас. Ну, ви говорили про два напрямки. А інший напрям, так, а інший напрям, це дуже цікавий напрям, він стосується безпосередньо самих архівів, тому що яке місце буде в цій реформі? У нас районні державні адміністрації, так ніби в 17-му, середині десь там 17-го року, повинні вже припинити свою діяльність, а у нашій архівні відділи знаходяться при районних державних адміністраціях, так? І у нас ще є трудові архіви, ну з трудовими архівами легше вирішується питання, тому що трудовий архів і так утримується громадою. І громада, знаючи, що підприємство, люди, знаючи, що підприємство ліквідовано, його документи по заробітній платі цього підприємства передаються на зберігання до цього трудового архіву. І там можна отримати довідку про стаж він роботи. Він теж в структурі державного ні, архіву, так? Він, ні, він в структурі, так, але не... Ми його фінансово не утримуємо. Його фінансово утримує громада. Утворює його громада. Ми методично забезпечуємо його роботу. Ми перевіряємо, чи дотримуються вони законів наших, нормативних актів в Україні і так далі. Чи правильно вони видають довідки. Ну, пенсійний фонд теж здійснює зі свого боку певний контроль цьому напрямі. Тому що все ж таки ми дивимося, чи як правильно довідка, чи має вона підстави і все інше, а пенсійний фонд робить звіряння цих виписаних сум з тими документами, які надійшли на зберігання. Ну, такі трудові архіви, вони близькі людям в тому плані, що зрозуміло, для чого кожен йде на пенсію, зрозуміло, для чого ми зберігаємо ці документи, без абсолютно пояснень. Це тобі для пенсії буде. От. Інше питання – це архівні відділи районних державних адміністрацій, в яких написано в положенні і в законі написано, що це реалізація державної політики в сфері архівної справи і діловодства на зоні комплектування. От що це таке? А от оце це виходить – зберігання, комплектування, відстеження, як вони утворюються, ці документи, да? Комплектування, зберігання і передавання далі до Державного архіву області документів Національного архівного фонду України. Якраз цей архівний відділ є нашою скарбницею, нашої історії в районі.
Так от його подальша доля, куди він буде підпорядковуватись, за який рахунок він буде утримуватись, як, в якій структурі він буде. Я навіть менше турбуюся за державні архіви, а поки що бачення цього в країні немає. От ви самі сказали, що я дивуюсь, що архів в реформі децентралізації. Таку активну участь беруть. Таку активну участь беруть. І вирішити ці питання нам потрібно. Ми з колегами весь час обговорюємо не тільки в області. Ми збирали, проводили семінар з цього приводу. Прийшов до нас із офісу реформи. Вже, здається, офіс якось змінив свій вигляд. Наш безпосередній керівник з облдержадміністрації. Ми проводили семінар, ми обговорювали дуже емоційно, де ж, які ж перспективи, яке бачення місця і ролі архівів подальшого, місця точніше, да, і як буде фінансуватись, як забезпечуватись, тому що роль архіва, архівіста в будь-які епохи, в будь-які часи, вона залишається тією ж самою. Зберігати документи мені і здається, передавати національну роботу, пам'ять. Мені здається, все одно вашу роботу якимось чином навіть недооцінюють. Є таке, правда, і це дуже болісно. Це ти живеш увесь час цією болью. І коли людина приходить на роботу в архіві, вона дуже хоче, їй цікаво, я про це відразу говорю, що ви повинні, ви будете жити, як один американський архівіст написав, вчений, він написав таку статтю, ну, про американських архівістів, не про нас. Він назвав їх social outcast, тобі ж це соціальний ізгой у суспільстві. Це від того, від того, що людина весь час працює з минулим, і це накладає свій певний відбиток на неї. І вона бачить, знаєте, навіть коли книжка історична, да, то там є суб'єктивний відбиток автора. А так людина бачить, що є насправді, і весь час фактично ця людина мовчить, але вона знає, які уроки можна винести з того чи іншого нашого... На себе ж виносить уроки. Вона виносить для себе, але як донести це до суспільства? От ми, мабуть, зараз відійшли до того питання, яке ми з вами хотіли далі обговорити. Давайте обговоримо його, але перед тим я хотіла б ще поговорити трошечки про ресурси, з якими ви підходите до всієї цієї роботи. Колосальний пласт роботи, об'єм великий, а людей вистачає для того, щоб... Ви знаєте... Хто ці люди? Хто ці люди? Ці люди, звичайні жінки, у нас переважно в архівній галузі області, та й України в цілому працює, мабуть, більше 90%, але точно я не назву. Так? В державних архівних установах Миколаївської області 2-3, я нарахую, 3 чоловіки у нас в державному архіві. Все інше – це жінки, в тому числі по всіх архівних відділах райдержадміністрації і трудових архівах. Це все жіночий колектив. За освітою переважно історики, філологи, є юристи і є економічні спеціальності. Ну, там, наприклад, в трудові архіви ми залюбки брали бухгалтерів або економістів, тому що там треба працювати з документами по заробітній платі. Того ми їх, і в них гарно виходить. Це, опрацьовувати ці документи, да, опрацьовувати ці документи. Ресурсів не вистачає, і коли, ви знаєте, у нас існувало дві системи, да, за радянських часів, партійна і радянська, і два фактично колективи архівістів, склад був більше 100 чоловік. Склад, якщо їх обох скласти, коли їх в 91-му році звели. І став у нас один державний архів. На сьогоднішній день 43 людини працює в державному архіві. Загалом по області, ну, в районі 100 там чоловік, да, ну, більше трошечки буде, тому що з трудовими архівами там буде десь 150, може більше. От. Проблема полягає в тому, що важка, дійсно дуже важка робота, низька заробітна плата. І навіть та частина колектива, яка є державні службовці, у нас є така частина колектива. І на сьогоднішній день в зв'язку з підвищенням заробітної плати, а фонд заробітної плати у нас один, то виходить, що
і та частина колективу, що державні службовці, і та, що не державні службовці в однаковому стані знаходяться. Ну, тому що виплати фонду заробітної плати не вистачає. Тепер по фінансуванню архівних установ взагалі, на жаль, ми всі роки, останній раз ми нормальне фінансування отримали за державною програмою розвитку архівної справи в Україні, коли ми надбудували дах над корпусом Новосляєва, привели до ладу наші кондиційні системи. Увесь інший час у нас просто не вистачає коштів елементарно на опалення і на електрику. Ми надаємо платні послуги, це і от з підшивки документів. От це, наприклад, на сьогодні ми взяли величезний фонд на упорядкування, це фонд заводу «Океан», прикладів такого обробки такого фонду величезного в Україні немає ще. Наші архіви не обробляли. Я думала, Криворіжсталь, а Криворіжсталь пройшла тільки, там змінився власник, а архів залишився на заводі. А в даному випадку ми приймаємо документи з заводу, суднобудівного заводу «Океан» на зберігання до архіву. Причому особовий склад приймаємо і обробляємо його. Тому це один із шляхів наповнення спеціального рахунку державного бюджету. А довідки за ними, до речі, видаються безкоштовно, тому що це соціально-правові довідки. Лише обробка документів. Uh-huh. От, і всі ці кошти направлені зараз на те, щоб зробити заходи з охорони архівів. Ну, з охорони архівів ми вже там ще мали і певні міжнародні контракти, коли наші міжнародні партнери були зацікавлені в наших інформації з наших архівів в нашій допомозі, то ті кошти, які ми заробили там, ми встановили системи охорони пожежної і звичайної охорони, вивели їх на пульти до служб пожежної безпеки і служби ВДСО, Державна служба охорони. От, і ось інші ці кошти будуть направлені на те, щоб рятувати наші сховища. Ви знаєте, що сховища наші, наш корпус Новосляєва 43, тепер театральна 43, знаходиться просто в жахливому стані, в катастрофічному, скільки ми зверталися до держави, скільки написано листів, таке враження, що нас просто ніхто не чує. Ну, якщо... Тому що ми вирішили, ну як вирішили, ми заробляємо, маємо цей спецрахунок, заробляємо туди трохи грошей. Зараз ці всі гроші, які ми там акумулювали, от ми їх направимо на ремонт всіх, це, знаєте, не просто ремонт, це гідроізоляція фундаменту. Це величезні роботи, насправді це величезні роботи. Якщо ми цього не зробимо, то через кілька років руйнація цього будинку дійде до того, що ми просто не будемо мати де зберігати наші архіви. Ну, добре, як часто до вас звертаються пересічні люди, з якими проблемами приходять? З якими сьогодні я хотіла, враховуючи те, що я сьогодні принесла всі ці книги, я хотіла обговорити таке питання, з якого приводу зараз зросла кілька звернень. От ми весь час з вами тут, коли зустрічалися з журналістами, більше говорили про генеалогію, про родоводи, і це так, нам здавалося, це єднає наше суспільство, але в нас є інший зворотній бік цього всього, коли наше суспільство роз'єднується завдяки таким от речам. Я хотіла говорити і про документи, які ми, про довідки, які ми видаємо для того, щоб людина або сім'я покинула назавжди територію України. Тобто виїхала на ПМЖ в іншу країну. Зараз побільшало таких заяв, звернень? Ви знаєте, просто ці йдуть звернення хвилями. Колись була хвиля виїзду до Ізраїлю, так? І підтвердження масове йшло підтвердження єврейської національності. Там одна своя процедура була. Тоді була хвиля, коли німці виїжджали.
німецьку національність підтвердити, Volksdeutsche там намагалися всі підтвердити, тому що отримання громадянського цього статусу Volksdeutsche на території окупованого Радянського Союзу німці давали, ну, німецька влада окупаційна давала такий статус, воно відразу давало право людині, чи його батьки там отримали, або він особисто, відразу отримати німецьке громадянство без перешкод на території сучасної Німеччини. Ким тепер хочуть бути українці? Ну, тепер переважно це польське, польська національність. Це, це не лише виїзд на ПМЖ, це є і виїзд на ПМЖ. Це є отримання карти поляка на те, щоб діти навчалися безкоштовно в польських вищих навчальних закладах, або для того, щоб виїхати туди на роботу. От, тому ці всі проблеми, але ця проблема пов'язана якраз з метричними книгами і з книгами ЗАГСів. Якщо ще в нас книги ЗАГСівські, це радянський період, і там вказана національність. Я спеціально принесла одну з таких книг, реєстрація про народження. Державні архіви зараз отримали, ну, десь зараз там не всі роки є, але загалом по 40-й рік. Ось у мене книга по 32-й рік. От. І тут в такій книзі, ви бачите, тут має бути вказана національність. От ми з вами відкриваємо книгу, видно вам текст. І тут видно, хто батьки, росіяни, українці і так далі. Тобто, якщо батько, наприклад, сказав, що національність росія, там українець або поляк, є такі, воно... є такі, у кого дві вказано. Хтось росіянин, хтось українець, хтось єврей. Тут є записано. Різні навіть є. Малюнки у вас. Ось, бачите, написано такі... євер, євреї. Кажу, малюнки у вас. Та ні, собак... це не малюнки, це ось виконавчий лист, хтось судився. З приводу. Ні, на зворотньому боці, дивіться, там собачка і пташка. О, да. Ну це хтось, мабуть, бачите, на виконавчому листі. Дивно. Жовтівник у вас якийсь. От, тут ви бачите, ось теж євр, да, єврей. Євр, укр. От батько єврей, мати українка. Ось ми бачимо, що тут чітко все показана національність, але ви знаєте всі колізії з національністю за радянського періоду. І ще жахливим є те, що нам іноді доводиться забігати, щоб підтвердити національність, дійсно проводити свого роду генеалогічне дослідження. Нам треба подивитися, батьків ми не бачимо, наприклад, у них там національність українці, да? А людина каже, що вона польського походження, єврейського походження. Значить, ми маємо подивитися дідів, дідуся, бабусю з обох боків. Ще, і ще глибше, ну, наскільки дозволяє законодавство тієї країни, яка приймає. Наприклад, німці, якщо вони приймають євреїв, то тільки 50% крові. Якщо там менше, вони вже не визнають. В Ізраїль можна поїхати, якщо там і менше крові. Це значить, що значить 50%? Це значить, в нього має бути хтось один з батьків, єврей, 100%, да, в нього має бути бабуся і дідусь, мати батько євреї, і він єврей 100%. А цей може бути, наприклад, іншої національності. Але тут у підсумку людина буде 50%. Наполовину він буде єврей, наполовину він, наприклад, буде українець. Тоді буде консульство вести розмову. В іншому випадку, якщо менше відсотків, не буде. Не підходять його документи. Він може емігрувати до Ізраїлю, будь ласка. От. У кожної країни... А у поляків як? У поляків зараз дуже таке плинне законодавство. Наскільки я знаю, то вони... от я читала останні їх рекомендації, що там парламент прийняв. Це ніби на рівні дідуся буде.
Тобто дідусь, навіть мені здалося, що прадідусь може бути. От, тобто це третє або четверте покоління можна подивитися. Ну, я не знаю, все ж таки, ви коли йдете, шановні наші громадяни, ви коли йдете до консульства, хай не я буду вашою в даному питанні останньою істиною в інстанції, а консул тієї держави, до якої ви звертаєтеся. Пані Лариса, у нас залишилась буквально одна хвилина. От, давайте за цю одну хвилину я вам покажу колекції, звідки ми беремо. Я вам показала радянського періоду, а в даному випадку в мене лютеранська книга. А, ні, це єврейська, ось тут в мене ще є лютеранська. Це книга о родившихся євреїв, звідки ми знаємо, що людина єврей, адже національності тут не вказано. Це книга синагоги. Угу. І тут... Ви бачите, запис іде російською мовою на івриті. Бачите? Бачу, прочитати не можу. Значить, тепер ще момент. Ми робимо довідку звідси. Направляємо, даємо тобто її людині. Тобто з кількох джерел берете так, інформацію для підтвердження? Так, виключно з ось таких документів. Тепер ось швиденько покажу, яка німецька книга, щоб ви побачили. У них форма то одна і та ж, тому що це територія Російської імперії, але записи ви бачите, і тут йде німецькою мовою, запис іде тобто ваші, імені німецькою мовою. Тобто ваші працівники ще мають володіти мовами. Так, трошечки ми вже знаємо, як читаються імена. Ми видаємо таку довідку, і ви з цією довідкою, неважливо, що в цій книзі немає вказівки, що він німець, адже вони знають, які колонії, і вона видана з лютеранської книги, де реєструвалися тоді одні німці. Те саме стосується євреїв, те саме католики. От такий момент, що до революції вказувалося віросповідання, після революції у нас уже вказується національність. Але проблема, про яку ми з вами так і не поговорили, це відсутність більшої кількості цих книг на території Миколаївської області. І в зв'язку з чим, я думаю, цьому, мабуть, колись присвятимо окремо наступну, і ми не всім через це, не всім тим бажаючим, які і родоводи свої хочуть досліджувати, і отримати от таку довідку, щоб виїхати до іншої країни. От, не всім, на жаль, можемо допомогти. І чому це так сталося, про це треба дійсно говорити. Ну що ж, я дійсно вважаю, що це може бути наступною темою зустрічі. Я сподіваюся, ми з вами незабаром зустрінемось знову в цій студії та поговоримо про це. На все добре і дякую вам. Дякую всім за увагу.